Подарунки та страви до святкового столу до Дня Збройних сил України приготували вінничани для земляків військових, які нині на захисті східних кордонів нашої держави. По-перше, це фрукти. Вони дуже просили фруктів їм привезти. Яблука, апельсини, лимони. Крім того, цукерки, печиво, зефір. Тобто те, що вони в своїй повсякденній службі вони просто не бачать. Усім миром назбирали більше 3 тонн допомоги військовим. Подарунки відправили бійцям 9-го окремого механізованого батальйону. Саме ці хлопці, вони зберігають нашу незалежність, чи боронять нашу незалежність, нашу соборність. І вони воюють там, щоб тут був мир, щоб вінничани жили комфортно і спокійно. Тому я думаю, що ми всі повинні відповідально відноситися до питань допомоги. Напередодні свята черговий вантаж на схід відправив і благодійний фонд «Подільська громада». Допомогу збирали на прохання військових, тож машину завантажили найнеобхіднішим. Це та допомога, яку хлопці чекають постійно, яка для них важлива, яка дає їм позитив, заряду, енергетики, те, що позаду них є небайдужі люди, патріоти, які піклуються про них. Це дає їм наснаги і це дає їм впевненість в тому, що вони не одні в цій війні. 1000 кілометрів, 14 годин дороги і у солдатів медикаменти, одяг, теплі речі та валянки, портативна радіостанція і амуніція, а також буржуйки, зроблені з урахуванням їхніх зауважень. Тепер пішки довше зберігатимуть тепло та придатні для сушки одягу і взуття. А ще на військових чекає сюрприз – джип. Його подарували небайдужі вінничани. В Подільській громаді кажуть, ця підтримка для вояків надважлива. Вони кажуть, що тоді ти починаєш розуміти, що ти, твоя робота, тобто твоя місія, вона потрібна комусь, тобто вона потрібна громадянам, і вони розуміють, за що вони воюють. За гроші, зібрані вінничанами, також вдалося придбати для військових тепловізор. 3 місяці тому Подільська громада разом із Центром муніципальних систем управління започаткувала акцію «Навіть гривня може врятувати життя». При сплаті комунальних послуг кожен городянин за бажанням міг перерахувати гроші на підтримку армії. Так вдалося зібрати майже 70 тисяч гривень. За них і купили тепловізор. Це відкриє хлопцям вночі очі, вони зможуть бачити пересування противника, і я думаю, що це дійсно річ, яка зможе врятувати багато людських життів. В Вінниці щомісячно проплачується приблизно 160-170 тисяч квитанцій за житлово-комунальні послуги. Якби кожна людина при сплаті пожертвувала хоча б 1 гривню, ми б могли кожного місяця придбати по 2 таких тепловізора, а не 1 за 3. До акції долучилися і вінницькі школярі. Передали воякам домашню випічку. На заклик організаторів «Зробимо бійцям свято» зібрали більше 300 коробок солодощів. Звичайно, що все ми просто не зможемо забрати з собою. Тому прийнято рішення частину цих подарунків в день свята, тобто 6 грудня, передати до нашого військового шпиталю для поранених бійців. А ще на схід поїхали дитячі малюнки та поробки. Кажуть, вони на особливому рахунку у солдат, як і патріотична символіка та листи від матерів. Ми з вами. Ми знаємо і чекаємо, що ви вернетеся з перемогами. Ми, жінки, ми матері, чекаємо і віримо, що сьогодні ви будете з нами. За підтримки жителів американського міста Бермінген, що є побратимом Вінниці, військовим також вдалося відправити 45 кілограмів медикаментів. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко. Новини телеканал «Віта».